улюблена мінлива пора поетів жива, як сама природа. Вона й нас налаштовує на специфічний настрій. Цього разу рубрика «Тест-99» вирушила на пошуки осінніх книг, які надихають. Осінь – час романтики, меланхолії. Хочеться бути просто вдома, загорнутися в теплу ковдру і пити шоколад. По-іншому подивитись на прохолодні осінні дні, зрадіти дощу – непросте завдання, але не для шедеврів літератури. В серцях, в яких живе кохання і є дух авантюризму – це книжки Джорджа Мойєс. «Париж для самотніх» – збірка нова її оповідань. «До зустрічі з тобою» – книга, по котрій знято було фільм. Забавные туфли. О чем ты? Они не из этого мира. Почему? Потому что здесь живут люди, уставшие от самой жизни. Но я счастлива здесь. Вони надихають на таку романтику. Дні стають все коротшими, а вечори навпаки. Тому у вас є унікальна можливість почитати те, що не встигли вивчити у школі – класику. Шекспір, Джек Лондон, якісь пригоди, що було цікаво проводити час просто вдома. Щоб нікуди не бігти, не метушитися, а спокійнесенько так читати. Восени також користуються попитом прикладні видання, особливо про консервацію, маринади та різні поробки власними руками. А програма «Новий день» зробила свій вибір. До вашої уваги наш топ-6 книжок різних жанрів, які варто почитати восени. Отже, запозичте поетичний настрій у Ліни Костенко, в її збірці «300 поезій». Створіть цікаві вироби з осінніх дарів природи, як – дізнайтеся у книзі «Поробки з насіння та кісточок». Класика світової літератури Федір Достоєвський для вдумливого домашнього читання. А якщо класика не для вас, візьміть хорор Стівена Кінга «Стрілець». Налаштуйтесь на спокійний лад азіатського саду з книгою «Японська революція по догляду за шкірою». А у дощовий вечір пориньте у світ слов'янського фентезі разом з Анджеєм Сапковським. Легендарний відьмак тепер є і українською. Ну що, час іти до каси. Отже, пориньте у осінь разом з книгами.